Привіт всім! Давно не було відео, а точніше два тижні. Два тижні була відпустка в Resto de Cure. Це організація, де ми отримуємо щотижня безкоштовно продукти. Тож не було подібних відео, хоча вже багато-багато місяців я це робила регулярно. Отже, повертаюсь, принаймні ще пару місяців буду знімати таке відео. Цей набір продуктів на родину з семи людей, двоє дорослих, п'ятеро дітей. Цього разу теж є зміни, кожного разу різні продукти, не завжди одне і те саме ми отримуємо. Тому це такий ось формат розважального відео, це дещо лотерея, ніколи не знаємо, що отримаємо. І я вам ці продукти показую. Переходжу вже безпосередньо до них. Заморозка, заморожені продукти. Я спочатку не могла зрозуміти, що це таке. Дома тільки придивилась і зрозуміла, що це шматочки курки. Так, ось такий півфабрикат. Курка приготовлена, вона, можливо, гриль приготовлена. Тут я треба детальніше читати, як саме, але це філе курки, кілограм. Все гаразд з ватою. І ось нам сьогодні пощастило отримати аж 2 кілограми. Я думаю, можна частину розморозити і вже сьогодні приготувати. До макаронів має смакувати ще соус якийсь, треба придумати, вигадати. І буде щось смачне. 7 стейків, яловичина зазвичай, думаю, це теж не виняток. Начебто так, не бачу швидко. Але 7 штук на кожного члена родини. Одна така котлетка. Я інколи використовую це як фарш. Подивимося, що буде цього разу. Тобто не завжди це бургери обов'язково. Ще заморожені ось такі овочі зелені. Там є і квасоля, цибуля, порей, кабачок, перець зелений. Ну, така. Я варила з такими овочами суп, буквально, не треба нічого нарізати, додавати, просто бульйон, такі овочі, і виходить непогано. Так, це теж заморозка, ось такі хлібці, показувала їх раніше, доволі стандартний такий продукт, який ми отримуємо при розморозці. Вони м'які, запашні, тож теж класно. Класний такий запас хліба. Цього разу нам дали аж 12 літрів молока, що дуже круто. За 2 тижні в нас закінчилось молоко, і ми навіть один раз купували в супермаркеті за кошти, скажімо так, за звичайною ціною. І 1,5 євро коштує літр молока, тобто 60 гривень з чимось. А тут ось 12 літрів, це нам надовго вистачить. Яйця. Цього разу це 36 штук, так, правильно? Так, у нас свої кури є, але вони якось не дуже задовольняли наші потреби по яйцях. Навіть були моменти, коли думали, що доведеться купити, щоб приготувати там тортик, я готувала. Але обійшлося, тим не менш, ну прям запасів немає яєць, хоча бували часи, що я її роздавала, ну якось так. Тому щасливо, задоволена, що аж так багато сьогодні отримали. Хочу сказати, що не завжди нам яйця дають ось так. Ну, цього разу пощастило. Знову багато олії попереднього разу, тобто 2 тижні тому, 3 тижні вже тому, мабуть, показувала вам, що я взяла аж 8 літрів, здається. І цього разу, причому вони за своєю ініціативою положили мені аж так багато. Єдине, що наголосили, що тут трохи добігла дати придатності. Ну що ж, я цією олією користуюся, вона не змінила ніяк свої смакові якості і нічого з нею не сталося. До того ж, тут у Франції зазначають саме рекомендовану дату кінця використання. Вона скільки? 4 місяці тому сплила. Ну. Тим не менше, я користуюся, все з нею гаразд. Мої стівного там знову ось такі гігієнічні прокладки. Взяла теж запаси, заповнюю. Не так, щоб я їх так багато використовувала. Кава, чиста арабіка, запитували там на вибір,
що мені більше хочеться. Я... Там були ще капсули, але не до такої кавоварки, як у нас, тому я ось таку мелину обрала. А тут у нас консервована квасоля. Французи її ось так з банки дістають і підсмажують на маслі вершковому. Доволі непоганий гарнір. Ми так не робимо, але треба буде спробувати теж. Ось така велика банка кукурудзи. Величенька. Тут у нас сочевиця з сосисками. Не дуже смачна страва, тим не менше, такий ось запас готової страви. Равіолі в соусі болоньєзе з м'ясом яловичини. Це те, що ми використовуємо і їмо. Паштет. Так, швидко, мабуть, знову не скажу, з чого. Не бачу. Свинина або індичка. Так, написано м'ясо свинини. Так що ось такі дві баночки однакові з паштетом свиним. І ще тут є ось такий паштет. Він з, ну, називається чомусь роті, курячі роті. Не знаю, що це таке, але судячи з вигляду, це якийсь теж на кшталт паштету, або ось так дуже-дуже дрібно подріблена курка. Я такого ще не їла, не пробувала. Бачила у французів. Ну, подивимось, наскільки це смакує. Вони їдять це як закуски. А, так, йогурти, одна баночка ось такого натурального, потім ось таке з фруктами різними, 4 баночки. Тут просто 8 баночок солодкого йогурту і 8 баночок зі смаком різних фруктів. Так, приберу цей салат, щоб показати. Знову сир президент камамбер, аж 2 упаковки. І ось це на кшталт рідкої сметани, щось таке. І не йогурт, і не сметана, і не сир. Ну, ми використовуємо саме як сметану його. Далі, ще ось такий сир отримала. Показала мені, що ви там не переживайте, він не забрудив, нічого з ним не сталося. Але ось там шкірку треба буде краще обрізати. Ось, будь ласка. Подивимось, сир такий твердий, ну, схожий на пармезан чимось, ну, не настільки аж твердий. Подивимось, наскільки він смакує. Далі, ось така ковбаса делікатесна, їх тут 5 різних, ось тут навіть, чим вони відрізняються, які в них там із грибами, із горіхами, із оливками, із сиром. Звичайно, ми такого не купували. Зі свинини ковбаски, подивимось, наскільки вони смачні. Так, в цих блискучих пакетиках порошкова пюрешка, пюре картопляне. Одного ледве-ледве вистачає на гарнір для нас, для нашої родини. 2 вже забагато. Ну, використовуємо, користуємось доволі часто. У нас запасів навіть немає, все з'їдаємо. Макарони, ось такі 5 кг і 1 кг спагетті. Звичайні такі ось спагетті. Так, далі тут у нас рибні консерви, теж показувала багато разів. Це скумбрія в томаті з базиліком, 2 баночки, і тут сардини. Ось такі баночки, 3 штуки цього разу. Тут коробка, це кускус, 1/2 кг, звичайний собі кускус. Ось це теж минулого разу показувала. Це тонесеньке таке тісто, філа, здається, воно називається, але тут нічого такого не написано. Тим не менше, ось зазвичай його в азійській кухні використовуються, в арабській кухні. Ну, я теж з нього готую рибу з картоплею, наприклад, роблю начинку і такі конвертики підсмажую, які виглядають як наші бандерики. Так, з порошкового ще ось такий ванільний пудинг. 1 пакет на 1 літр молока, між іншим. На 0,5 літра молока. Так, це 2 пакетики, я використовувала на 1 літр. І доволі непогано, правда, в нас не всім подобається. Дехто їсть з дітей, дехто ні. Ну,
таке. Любителя. Тому є в нас ось такі готові пудинги. Виглядають вони як такі тюбики з кришечкою. Доволі зручно. Діти люблять такий формат. І в кожній такій коробці тут 4 таких тюбики. Тут у мене мадалінки, що там написано, що їх 12 має бути в упаковці окремій кожна, але вона була розпакована, заклеєна скотчем, тому не знаю, що там, наскільки там всередині. Хліба доволі багато, ось такий хліб для сендвічів з висівками, одна, дві упаковки, ще ось така трохи більша. Ну, однаковий такий хліб з висівками. Трохи тут придавився, піднявся, менше з тим. Дуже багато дали нам сніданків сухих. Ось така величезна коробка, 750 грамів шоколадом пластівці. Потім ось такі з горіхом пластівці, цікаві. Дві упаковки таких. І одна упаковка звичайних кукурудзяних пластівців, півкілограмова. До речі, ось багато молока, багато сніданків. Буде з чого почати учбовий рік. Снідати чим. Ось такі хлібці ще. Не знаю, не дуже вони важкі. Скільки? 250 грамів. Ну, на вигляд упаковка величенька. Здається, все. Переходжу вже до фруктів, овочів. Не дали нам цього разу картоплю, а хотілося б. Хоч інколи бувало, що вона в мене накопичувалася, але зараз ми вже навіть за цей час, поки не отримували продукти, купували самі картоплю, що для нас було незвичною, чесно кажучи. Цього разу не отримали, менше з тим. Дві такі кукурудзи, гарні, начебто більш-менш, начебто трошки вже постраждала. Ця кукурудза, я ділю їх на кілька шматочків, всім роздаю чесно і порівну дітям. Така ось цукрова кукурудза. Три огірки різного розміру і вигляду, але теж не до салату. До речі, ось про салат. Він трохи підв'ялий, його треба там деяких листочків позбавити, і можна його сьогодні швиденько на вечерю приготувати. Ось такий пакет. Тут, я думаю, десь кілограм бананів, але вони не всі в задовільному стані. Трошки, ну, м'якенькі, скажімо так. Подивимося, що можна з ними зробити. Тут один лайм, перець, два ось таких перця і два баклажани. Великий теж пакет, тут все підряд, там одна груша, трохи роздавилася, розчавилася. Кілька нектаринів, було пару яблук, ну, одне яблуко залишилось, Лія вже одне забрала. Величезна така ось цибуля кори. Один такий кущик. Кабак. Це навіть не кабачок, це просто кабак величезний. Подивимось, чи він ще їстівний. Треба буде його гарно почистити. Можна натерти і зробити латки. Подивимось, це ж треба натхнення і сили для цього. І здоровий такий салат айсберг. Теж, до речі, щодо огірків, щодо салатів і щодо замороженої курки, яка якраз до таких салатів і має пасувати. Ну, ось і всі продукти на сьогодні, чи багато, чи мало, як оцінювати, порівнювати. Головне, це безкоштовні продукти, за що ми дуже вдячні Франції і організації такій благодійній, яка допомагає ось так підтримувати наш сімейний бюджет. Це дуже суттєва підтримка, дуже відчувається це особливо. Тобто, ну, спочатку звикаєш місяцями це отримувати, а потім на два тижні позбуваєшся цього і, ну, прямо дуже відчутно. І по сумам, які витрачаєш вже на необхідне в супермаркеті. Ну і взагалі, таке різноманіття продуктів теж, щоб придбати. Коротше, будемо жити далі, дякувати, поки є така можливість, отримувати і розповідати вам, розважати вас такими відео. Не те, щоб інформативними, але, я думаю, більш-менш цікавими. Принаймні, я вас чимось хоч відволікаю від буденних справ. Дякую за перегляд.
До нових зустрічей, до нових відео. Бувайте!